значення взводам 1-го штурмового роти військової частини А-74-00 солдата Шаповалова Володимира Леонідовича. Повальна група, стати до строю. Велике горе об'єднало сьогодні нас, щоб провести в останню путь Володимира Леонідовича Шаповалова. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде виписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Траурний мітинг пам'яті нашого захисника Володимира Леонідовича Шаповалова дозвольте оголосити відкритим. 8 липня 1970 року в селі Невофедорівка Добропільського району Донецької області, де отримав середню освіту в інтернаті. Із 2000 року проживав в селі Червоний Маяк Дніпропетровської області. У 2016 році разом з родиною переїхав у село Білогорілку. Справжній патріот своєї батьківщини Володимир пішов на захист України. Тепер його життя обірвалося, і йому назавжди буде 54 роки. І завжди тепер він буде одним із тих, завдяки кому існує наша держава Україна. Символічним є те, що сьогодні данину пам'яті нашому захиснику ми віддаємо в День захисників і захисниць України. Та день, коли наші пращури-козаки відзначали покрову Пресвятої Богородиці. Як в давні козацькі часи, так і зараз смерть на полі бою за свою державу є виявом найбільшого подвигу, найвищої жертовності. Адже воїни – це люди, які ставлять батьківщину понад власне життя. І Володимир Шаповалов здійснив цей найбільший подвиг справжнього чоловіка. Шановні присутні, дозвольте запросити до прощального слова керуючий відділами справ виконкому Лохвицької міської ради Верескун Леоніда Анатолійовича. Шановні присутні, 951-й день війни за нашу країну, за свободу нації від російського поневолення. Наші захисники борються заради однієї мети – вигнати російського загарбника за межі нашої держави. Воїнів світла та добра додому чекають усі українці. Всі ми молимо Бога, щоб наші захисники перемогли і повернулися до своїх родин. Але щодня гіркими сльозами плаче наша ненька Україна за дочками і синами, які гинуть на фронті. Захлинається українська земля від сліз матерів, дружин, дітей. На жаль, не усім судилося повернутися з полю боя живими. І знову наша Лохвиччина в сльозах. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного нашого захисника. Нашого воїна Шаповалова Володимира Леонідовича. Це 53-те життя, яке було обірване жорсткою війною. Ніколи не забудемо. Ніколи не пробачимо нелюдів, які принесли стільки горя і сліз на нашу землю. Там, у мирному житті, чи задумувалися ми, що таке війна? Відповідь на це питання тепер знає кожен з нас. Кожен мешканець нашої громади. Це руїни, біль, страх, вогонь, тіла вбитих. Але ми вистоїмо. Наш народ незламний. Наша країна непереможна. Слава Україні!
зберегти пам'ять про ціну цієї свободи. І хоч попереду важкий, тернистий, сповнений втрат і болю шлях до перемоги, ми віримо, що ненависний ворог буде виметений з нашої землі назавжди завдяки мужнім воїнам, таким як Володимир Шаповалов.